за перуна або релігія з кулаками. Жителів села Саджівка ледь не до гріха довело життя між двох релігій. Вони греко-католики, а нещодавно поруч розтаборилися рідновіри, бо в них на Тернопільщині місця проще. Різні віросповідання довели до бійки. Далі про те, чи можливо в Україні толерантне ставлення до інших вірувань. Припалена земля та пеньки – ось що залишилося від капища рідновірів біля саджівців. Вони кажуть, представники патріотичної організації знищили їхнього кумира Перуна, а його прихильникам ребра натовкли. Кілька рідновірів тепер у лікарні. Ребра поломані, поголові бере, скрізь бере. Мовляв, синці та переломи через греко-католицьких священників, які нібито натравили людей. Тягати священників, зокрема мене, за коси по капищу, коли я непритомний. Розумієте, це речі, які, ну, напевне, могли статися тільки в середньовічній Іспанії в часи найжорсткішої інквізиції. Священники твердять, хоч і не подобається сусідство з рідновірами, але такого гріха на душу не брали. Просто на прохання людей хотіли замість Перуна хреста встановити, щоб осквернене рідновірами місце освятити. Приїхали, Бог не знати, ще щось на нашу землю і творять таке. Для чого? Ми встановили хрест, освятили його, зібрались до колишніх сіл всі священники, хрест ранком десь щезає. Кажуть, селяни втомилися від жертвоприношень та звуків бубна. То просто був так, як якийсь дикий табір. Вони били в ті барабани. Воно там то такий був шум, то як ті первісно вщинний лад, то ночами. Хто такий? Дикарі. Ми такого не хочемо. Але рідновіри, каже пані Богдана, відмовилися прибрати Перуна та йти від села подалі. Тому селяни проти ідола пішли з сокирою. Ми як почали зрізати того ідола, вони хотіли то все знімати на відеокамеру. А люди наші, ми проти були того, нашу було знімати то на камеру. І просто хотіли перекрити камеру. І от то, що все сполучилося, більше нічого там не було. От тільки рідновірам синці не завадили. Вони зі святої землі йти не хочуть. Ми переконані, що ми, українці, і на своїй українській землі маємо брати право мати українські святині і получати на них благодать Всевишнього Бога. На цій землі тепер ні хреста, ані язичницьких ідолів. Перуна забрала міліція, щоб очі не муляв. Хрест так і не знайшли. У селі подейкують, нового конфлікту навряд чи уникнути, якщо знову вирішать на цьому місці встановити будь-який із цих двох релігійних символів. Маргарита Ситник, Світлана Павук, Вадим Верба, ТСН 1+1.